Він каже, що в нормально. Або ти стаєш моєю коханкою і спиш зі мною, або ти тут працювати не будеш. Каже, що як я хочу відчути твій язик у своєму роті. Я тебе розкрипаю. У цих стінах навчають майбутніх педагогів та працівників культури. Рівненський державний гуманітарний університет – найбільший виш у області. З року в рік студентів тут все менше. Викладачів ловлять на хабарах, а вслід за скороченнями випливають нові історії з кримінальним присмаком. Про свій вступ на кафедру хореографії омріяного університету випускниця, яку ми для її безпеки назвемо Мариною, соромиться розповідати навіть батькам. Цього року вона закінчила виш, про який тепер згадує із жахом. Особливо про так звану вступну консультацію, під час якої оцінюють здібності абітурієнтки. Завідуючи кафедрою, оглядав, немов лікар, 17-річну дівчину у зачиненому кабінеті. Батьки чекали за дверима. На прохання завідуючого Марина переодягалася двічі. Він просив виконувати вправи, хотів бачити оголені ноги і самостійно підправляв одяг майбутньої студентки. Останнє завдання дівчину шокувало. Він сказав, я не можу роздивитися твоїх зв'язок пахових, лягай. Я здивовано приймаю цю пропозицію, лягаю. Він каже, розставляй ноги. Перед тим, як попасти до нього на цю чудову консультацію, вийшов зігнути прокладку. Хоч в мене місячних не було. Це такий момент інтимний, але я вважаю, це потрібно сказати. І коли він дійшов руками саме до мого паху, і вже по ходу заглянув туди, куди би йому не варто було заглядати, бо я відчувала його пальці дуже близько, він відтягнув руки і сказав, щоб я піднімалась. Я піднялась і поняла, що він знайшов мій подарунок. Крім пахових зв'язок, завідуючий вирішив перевірити ще й груди майбутньої студентки. Він підійшов ззаді, обхватив мене руками, взяв мої груди, стиснув їх і почав їх трясти. Мене це дуже ошарашило. І він мені каже, в тебе груди не накачені, вони не пружні, а вони мають бути отакі. Випускниці кафедри хореографії, яку ми назвемо Тетяною, завідуючий допоміг поселитися в гуртожиток. Розмова про поселення плавно переросла у розмову про особисте життя студентки. Зрештою, професор запропонував дівчині стати її старшим наставником, який знає, як зробити жінці приємно. Взамін на часті візити в неробочий час чоловік пропонував, цитуємо, кришувати студентку і влаштувати на державну форму навчання. Він мені просто-напросто запропонував, ти каже, ти приходь до мене, можеш так, ну, на каву можеш приходити, але так, щоб ніхто не знав, нема в мене тато, ні одногрупники, а хлопець тим більше, ну, я так розумію, що він і сексу, і від мене, може, не хотів. Отримавши дивне запрошення, студентка уникала спілкування з завідуючим. Тетяна розповідає, що керівник кафедри під час пари їй за це дорікав. Через деякий час прийти до нього довелося з одногрупниками. Втім, професор захотів спілкуватися зі студенткою сам на сам і за зачиненими дверима. Він мені в той момент прибуває і каже, що як я хочу відчути твій язик в своєму роті. І він мене обнімає за попу, тримає і говорить до мене, там, що в мене там все буде добре. Через кожне слово, через два, він так цілує мене, в шию поцілував. При цьому тримає там і волосся поправляє. Потім мене поцілував груди. Я ойкнула через це, і він так мені тихо-тихо, щоб я нікому не сказала. Після цього, чи то перед цим, я точно не пам'ятаю, він теж так само до мене говорив, і в мене було просто волосся, чи заплетене, чи закладене за вухо, і він мені почав лизати вухо. Це було гидко, і це я не знаю, мене зараз я згадую, і мене геть мурашки побігли. Цей випадок для Тетяни став справжнім стресом. Дівчина довго не могла заспокоїтись і хотіла покинути університет. Я просто плакала, я не могла зупинитись, мене всі заспокоювали. Я казала, що я тут ніколи не буду навчатися. Я знаю, що він приймає державний екзамен. І це мені було страшно.
Неоднозначні пропозиції, обійми, дотики і поцілунки, про які розповідають випускниці, справа рук 70-річного професора Володимира Годовського. Цей чоловік керує кафедрою хореографії РДГУ майже 20 років. Він – заслужений діяч мистецтв України, кандидат педагогічних наук, сім'янин, людина у Рівному відома і поважна. Втім, за лаштунками в площині не публічні, його знають з іншого боку. На кафедрі хореографії вже нікого не дивує традиція обійматися і цілуватися з завідуючим. Студентки бояться заходити до нього в кабінет і фарбують губи, аби уникнути поцілунків. Звичними стали вульгарні жарти і те, що за будь-яку допомогу з професором треба розплачуватись. Мені ще повезло, тому що я чула багато випадків, коли це перегибало палку. Тобто він не просто мацав студентів, а відверто пропонував секс. Я вважаю, що це просто аморально. Такий варіант оплати є в нього. Якщо дівчина не має грошей, не може розплатити своїм тілом. Це знають всі, що він любить жіночок, а особливо дівчат. Я не знаю, чи як хтось з якими формами його, які форми його влаштовують, але всі знають, що він майже кожній щось може сказати чи запропонувати там. 13 студенток і випускниць кафедри хореографії різних років, з якими ми поспілкувалися, підтвердили таку поведінку професора Годовського. Одним завідуючий натякав на інтимний зв'язок, цілував, обіймав і обмацував. Іншим прямо пропонував секс. Крім студенток, завкафедри проявляв увагу й до мам абітурієнток, одна з яких отримала пропозицію переспати з завідуючим, аби донька навчалася на державній формі. Знаки уваги були й до викладачок. Колишня балерина Алла Гекель працювала на кафедрі хореографії 13 років. З перших тижнів роботи викладачка відмовлялася підписувати документи з уже виставленими оцінками студентам, яких ніколи не бачила. Займатися улюбленою справою Аллі було складно через постійні проблеми, тиск та погрози звільнення. Очередний раз зайшла до нього в кабінет підписувати якісь документи. Він мені сказав таку фразу. Ти не вписуєшся в нашу систему. Ти не хочеш робити того, що я тобі кажу як начальник твій. Тому або ти стаєш моєю коханкою і спиш зі мною, або ти тут працювати не будеш. От вирішуй сама. Алла розповідає, що після відмови стати коханкою отримувала більше навантаження, а студенти скаржилися на неї в деканат під тиском завідуючого. Жінка роками терпіла приниження і говорила про домагання викладачам та керівництву вишу. Втім, жодної реакції не було. Викладачка каже, що не могла захистити навіть себе, а тим часом захисту просили і її студентки. І вони дуже часто мені говорили про те, що Годовський неадекватно себе поводить, що він до них пристає, що він їм пропонує то зайти до нього в кабінет випить, то вирішить якісь питання через якийсь інтим. Вони говорили мені про це досить часто. Я їм говорила, чому вони мені про це говорять. Чому вони не йдуть і не пишуть заяву в органи якісь, чи в міліцію, чи в прокуратуру. От, але, можливо, вони так само, як і я, стільки років терпіли це все, тому що боялися. Сором, страх втратити роботу чи бути вигнаним з вузу, залишитися без підтримки і, зрештою, невдалий досвід боротьби інших. Такі причини багаторічної мовчанки називають хореографи РДГУ. Попри те, що про таку поведінку професора нам засвідчили 13 жінок, ми вирішили самі перевірити, чи справді завкафедри так поводиться. Допомогла нам у цьому колишня студентка РДГУ, яку ми назвемо Катериною. За легендою, вона – випускниця іншої кафедри, яка потребує недорогого житла в гуртожитку з можливістю майбутнього вступу на кафедру хореографії. Катерина приховано записувала професора і ходила до нього в кабінет двічі. Ми попросили поділитися її враженнями від цих зустрічей. Коли я прийшла, з перших же слів, буквально я відчула на собі дуже неприємний тиск, і зразу натяки на інтимний зв'язок. Це було спочатку словесно, в кінці на прощання він мене поцілував. Володимир Годовський одразу ж пояснив незнайомці, що поселення – це питання не до нього. З двох причин.
Ви або моя коханка, або ви мені заплатили, якщо я вас спасаю. Вибирайте, що вам краще. Під час другої зустрічі професор приймав дівчину ще тепліше. З поцілунками, компліментами, пропозиціями фінансової підтримки і запропонував, цитуємо, «дружити організмами». Більше того, Володимир Годовський заявив, що може влаштувати її на державну форму навчання. Як ви будете моєю студенткою, мені не потрібен буде ні ректор, ні проректор, ні декан, ні відкал, ніхто. Тому що я буду мати моральне і аморальне право вас опікати. Мені цілувати будеш крепко, пані. Я за тебе платити гуртожитом буду, якщо будеш крепко цілувати. Це ми будемо потім говорити, які відносини будуть. Але я буду кришувати тебе, мені подобається такий склад жінок, дівчат. І я буду підтримувати тебе. Це класно, тільки трошки зажато. Я тебе розкріпаю. Був поцілунок, були обійми. Але це було вже міцніше, ніж першого разу. І в кінці він ще сказав, що він страх, як любить цілуватись. О, того разу ти в Липочці була і красиво. Ноги в тебе красиві. І в Липочці такі. Молнія була там, називається парні-парні ніякогда. І це. Ну, хорошо, соблазнительно прийшла, але не вплинула на мене. Мені здається, такі люди в навчальних закладах не повинні працювати. Експертка з питань захисту прав жінок Тетяна Мельник вважає поведінку Володимира Годовського яскраво вираженими сексуальними домаганнями. Однозначно, якщо це тим більше така позиція керівника, тобто викладача і студентки або абітурієнтки, тобто дівчина, людина, вона залежна від цього чоловіка. Однозначно, тому що він, ну і це говорив, проговорював чітко, конкретно, і так воно і є, якби від нього залежить її доля, ну, як абітурієнтки, як майбутньої студентки. Коли це стосунки людини, яка на посаді, із залежною людиною, це сексуальні домагання. Володимир Годовський відмовився зустрітися з журналістами. Ми приходимо без попередження і нас просто виганяють з кабінету. І ще одне, я вам не дозволяв фотографувати. Не трогайте камеру, це не ваше майно. Ну, заберіться. Після наполягань професор веде нас на кафедру. Проганяє одну із працівниць її робочого місця, бо хоче спілкуватися з журналістами саме тут, при методистці кафедри. Володимир Годовський не пригадує ані пропозиції кришувати студенток, ані запрошень до нього в кабінет, ані домагань чи пропозицій вступити з ним в інтимний зв'язок. Жартує, нервує і називає свідчення проти нього брехнею. Якби це було років 20-30, я би сказав. А в 70 років вже, ви знаєте, я можу вам предоставити документ, що я, може, не спроможний вже жити з дівчатами і цей. А дівчата можуть казати ще що завгодно. Це специфіка роботи. Якщо до доктора приходять і він дивиться, то що це, він сексуальне домагательство? Показуємо професору прихований запис його домагань. Дякую, я вже знаю, що це за дівчина. Валечка, я хочу пояснити. Ми будемо дружити організмами. Да, організми будемо дружити. Колишня викладачка Алла Гекель, яка тепер вчить танців на дитячому гуртку, каже, що скаржилась на таку поведінку професора ректору університету. Сказала йому, що пан Годовський не дає мені можливості нормально, спокійно працювати. От, що він домагається мене, що він мене принижує постійно, як професіонала, як людину, якусь мою людську гідність принижує. На що він мені відповів? Що він з ним розбереться, він з ним поговорить і працювати, щоб я не переживала, працювати в вузі я буду. Натомість ректор каже, що чув про домагання в Голлівуді, але не в своєму університеті. Руслан Постоловський розповідає, що ніхто йому не скаржився на завкафедри хореографії. Вона мені такого не казала. Ну не казала, бо вона знає, що я сказав би чоловіку, то пішов би йому морду. Бо це вся правда. Бо чоловік, я з чоловіком дружинка. Ну, мені зовсім неприємно це чути. Зовсім неприємно. Розумієте? Я з ним викличу. Якщо вже піде до того, ми будемо шукати заміну. Жертви можуть мовчати роками.
а заявивши зіткнутися з нерозумінням, звинуваченнями і критикою. Більше того, українське законодавство у сфері протидії домаганням на практиці не працює. Саме таке небезпечне, страшне, що в нашому суспільстві такі стереотипні уявлення, що ця жінка сама ж цього хотіла, або вона якось там ще провокувала. Насправді ці жінки вони реально жертви. От, яким важко захиститися на сьогоднішній день. Тому що стаття в Кримінальному кодексі, вона так сформульована, що це примушування до вступу вже в сексуальний зв'язок. Що таке примушування? Чи воно було? Тобто тут доказову базу зібрати дуже непросто, тому що це відбувається зазвичай сам на сам. Сексуальні домагання – тема табу. Майже 20 років тому студенти-хореографи скаржились в деканат на поведінку свого завідуючого, але безрезультатно. Про домагання перешіптуються, зустрічі із завідуючим уникають, про це попереджають інших. Але безкарність стає нормою. Лише нещодавно вже екс-викладачка Алла Гекель написала заяву в поліцію. Зрозуміло, що їм там когось було навіть облизував, когось не цілуватися. До когось, наприклад, просто мазав, до третій просто говорив прямо, що там переслизено і так далі. Було по-різному. Тому більшість просто мовчала і просто коли згадували, повертали головою, ніби старались просто про це забути, відхреститися від цього і взагалі уявити, що це було не з ними. Їм справді було важко, боляче, і коли в людини стоять сльози в очах, і ти дивишся на неї, і ти не можеш нічим допомогти, тому що це вже сталося, це справді трогає до глибини душі. З року в рік сюди приходять десятки юних дівчат, які не знають нічого про долю своїх попередниць. Долю, яка, можливо, змінилася після візиту в професорський кабінет. Скільки таких кабінетів, таких керівників і жертв сексуальних домагань в Україні, важко навіть уявити.